Молитва за упокій усіх усопших звучала 11 червня, це Вселенська батьківська субота, у храмі преподобного Амфілохія в Ужгороді. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Вірники з різних куточків Закарпаття, гості краю, військові зібралися на поминальну літургію. Поминання померлих. Зараз що така субота, що поминувальна, а буває, що якщо, наприклад, у когось день народження з померлих було в той час, або хто помер в той час, ну не так прийнято, що поминають тоді. Або коли хочете, можете постійно. Постійно я пам'ятаю, як це можна забути про своїх близьких. Таке не може забути. Так. Сьогодні дуже гарний день, поминальна субота перед Троїцькою. Ми поминаємо своїх батьків, які вже спочили, і поминаємо наших воїнів, які сьогодні за нашу неньку державу полягли і полягають неповинно. Це велика молитва, це до Господа. Ми молимося, щоб Він простив наші гріхи і пробачив нашим предкам, які погинули, померли, щоб вони були прощені. Ну, вони вже там з Богом, а ми тут мусимо молитися за них, просити Господа їхнього спокою там. Троїцька поминальна батьківська субота – одна з двох вселенського масштабу, коли поминають усіх спочилих православних християн. В цей день, де б у світі не зайшли в храм, завжди лунатиме заупокійна молитва. Цьогорічна літургія особлива, адже молилися не тільки за своїх рідних і близьких, а за всіх загиблих на війні. За усіх спочилих наших воїнів, які жертовно життя своє віддали за волю і незалежність нашої держави. Будемо поминати в заупокійних молитвах також і діточок, яких вже вбила російська агресія, вже більше 200. Також будемо поминати усіх вбитих лікарів, волонтерів, мирних жителів, яких вже багато тисяч погинули у цій надто кривавій війні, яку розпочала Російська Федерація проти мирної держави Україна. Ми ніколи не забудемося цього подвигу, який зробили наші військові, віддавши своє життя за те, щоб небо мирне було в тому числі у нас на Закарпатті. Після служби у храмі просто небо на подвір'ї панахида. Милості Божої, Царства Небесного, прощення і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо. Традиційно після поминальної літургії звернення єпископа Ужгородської Закарпатської православної церкви України до всіх вірників. Україна є великою християнською державою і вміє виконувати усі заповіді Господні. Тому що нема більше тієї любові, ніж та, коли душу свою за друзів своїх покладаєш. Молилися до Творця, аби вінці нетлінні Він дарував усім тим, кого так підступно вбила безжальна Росія, яка не знає, що таке християнство. Найцінніше і найголовніше, що ми маємо – це життя. Це той дар, за який Христос на хресті помер, страждав і воскрес за дар життя. І вони його тепер забирають. Їхня церква благословляє на те, щоб нас убивали. Але ми віримо, що з нами Бог. А якщо Бог з нами, то хто проти нас? Відповідно, наше військо переможе. Відповідно, всі ті, хто вже поклав голови свої на вівтар незалежності нашої держави, віримо в це і знаємо це. Отримали належну подяку від Бога і вже перебувають в райських оселях. Їм вічна пам'ять, а нам усім живим сили і мудрості розуміти те, якою дорогою ми будемо йти. Варто додати, усі молитви до Бога і проповіді звучали у храмі преподобного Амфілохія виключно українською.